Олександр – прихильник змін на краще. Після закінчення вишу подався до лав поліції. О 7 ранку хлопець уже на варті правопорядку. Разом із колегами Саша патрулює вулицями обласного центру. Робочий день у нього триває стільки, скільки того вимагає справа. Я слідкую за порядком, принаймні стараюся робити це, щоб все було в межах правопорядку і не карати людей, а проводити бесіди, стараємося. Якщо порушник української мови не розуміє, правоохоронець може перейти на англійську. Олександр добре нею володіє. А ще він досвідчений каратист. Спорт у полісмена в крові. Я почав займатися з 2-го класу. Мене привів мій батько, він також колись займався карате. Мене, в принципі, давно хотіли кудись, ну, на той час віддати. Та я пішов з задоволенням. І так протримався. До цього часу займаюся ще. Торік Олександр виграв на відкритому кубку «Карпат» із карате. У 2016-му вирішив не понижати планки і знову здобув перемогу на цих міжнародних змаганнях. На татамі подолянин виходив тричі, розповів, задля результату довелося попітніти. Було 2 суперника з Польщі, один навіть був суперник з іншої федерації карате, і був суперник з Угорщини. Це був 2-й поєдинок, він мені найбільше запам'ятався, бо цей хлопець був, як на мене, найсерйозніший супротивник, я з ним бився минулого року у фіналі. За перемогу прийшлось боротися, хлопці були такі, що повпиралися, але я не можу сказати, що щось екстраординарне було. Міжнародний старт для поліцейського був своєрідною розминкою перед чемпіонатом України з карате. Вітчизняні змагання заплановані на кінець лютого в Житомирі. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.